Дорогі друзі, хокейний Кременчук вітає вас на цьому надважливому поєдинку, який має розпочатися вже за кілька хвилин. Сьогодні Кременчук приймає білоцерківський «Білий Барс», і цей поєдинок має бути надбезкомпромісним. Сьогодні має бути матч двох дуже класних, дуже міцних команд. Навіть якщо не звертати увагу на турнірне становище, ми знаємо, що команди знаходяться через одну сходинку. Кременчук зараз другий, «Білий Барс» четвертий. Ну, ох, яка хороша була скидка, але не зміг зараз віддати точно Куцевич. Перехоплення від Кривошапкіна. Кривошапкін вже у зоні суперника. Кривошапкін, який гол, залітає! Зіграв прекрасно, причудово. У нього був хороший варіант розвитку атаки через Цепнятого, того ж таки, який був ближче до воріт. Хороший вихід може бути зараз у Кременчука. Непоганий шанс, і тут треба розігрувати, і ворона закидає. Хотілося б, звичайно, щоб у нього була така серйозна травма якась. Тут бачимо на повторі, навалився на... Відкликає до себе арбітра. Ну і Фурса підводиться, але не самотужки, покидає лід. Дивимося ще раз на повторі цей момент. Дійсно, 4 Печерських приєднався до своєї команди. Тут хороший момент, тут треба закидати. І все ж таки є третя шайба. Вже протиснули, вже прошили. Ну просто занесли кременчужани. Кисельов відпасував на бойових. І бойових все ж таки з другої спроби. Там з першої йому не вдалося покласти нормальну шайбу на ключку. Але що говорити точно і згадувати всіх асистентів. Ружніков. Хороший пас на Тимченка. Який класний розіграш атаки. Який класний гол зараз. Дійсно чудовий пас від... Хороший кидок від Тарана. Продовжиться атака. Ще одна спроба Таран. Але, як бачимо, поки що Микита Горюшин не пробивний. І тут що? 3-2 все ж таки. Рахунок став нічийним. Дивимося зараз на цю ситуацію, на цей епізод у повторі. Дуже сумбурна боротьба. Там Лісніков, наскільки я розумію. І партнер його по команді. Ну, а тут Качан просто підправив політ шайбу суперникам сьогодні. Звичайно, це все жарти, а от дійсно містянам зараз не до жартів. Класний кидок від Павла Тарана, 300 рахунок. То зараз команди ризикують зіграти не лише три періоди, а й овертайм. Чудовий кидок від Тарана. Просто не відпускає його зайців. І що, 4-3. Вболівальниками Кременчука не одразу було зрозуміло, що взагалі сталося. Їм не було одразу зрозуміло. Ружніко, дивіться, тут проноситься. І Зайцева все ж таки позбувається, так, і все ж таки Кременчука, напевно, варто хоча б зрівняти рахунок, а ви вже потім... Отут який прекрасний гол, Кисельов, нічого собі! Дмитро Кисельов після передачі від Зайцева відзначається. Зіграти чи то на Тютченка, чи то на Красильникова, це вже неважливо, тому що «Білий Барс» шайбу перехоплює. Можна кинути, і що? 5-4! 5-4 «Білий Барс» за півтори хвилини до завершення цього поєдинку. Закидони очікував по ходу цього поєдинку, що все розвиватиметься отак от. Що все розвиватиметься наприкінці матчу на користь «Білого Барсу».